Ми дивимось на вас з небес. Ми бачимо велике горе. Жіночий біль, дитячий крик. Та ріки крові. Увага! Хімічна загроза. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій. Увага! Радіаційна небезпека. Ми дивимось на вас з небес. Ми бачимо велике горе. Але ж тепер другі часи. Готуйтесь, звіри, до могили. Горять вони, волають та повзуть назад. Свої вогнюки дикі. Але не мають, як завжди, сміливості царя скрутити. У нас же буде все гаразд. І з нейкою, і з діточками. Тому, що так сказав Господь. А ми усі його благали.